Перед початком ходить тих, хто загинув у зоні проведення операції об'єднаних сил. Військовослужбовці і родичі загиблих, громадські активісти згадали поминальною молитвою та почесним салютом. Розпочався марш від меморіалу Небесної Сотні у Хмельницькому. Далі колона військових разом із технікою рушила центральними вулицями міста до кінотеатру Тараса Шевченка. Там відбулися театралізовані виступи колективів. Для учасника бойових дій Володимира Вільгуша марш – це ще один привід згадати про загиблих військовослужбовців. Пам'ять загиблих героїв, пам'ять зустрітися з такими самими, як я, хто воював на передньому краї. Починав з підновотошовки в окопах, закінчував дійку пораненим, отримав тяжкі. Син воював, молодший Андрій мій, від контузії. Помер вже тут, у Львові. Він офіцер. Це його була командировка в 72-ю бригаду, промзона Авдіївки. Був снайпером. Капітан помер. Старший син Денис воював в Маріупольський напрямок. Був начальником розвідки бригади. Волонтерка Леся Стебло каже, марш як захід приурочений до Дня Героя. Привертає увагу суспільства до проблем, з якими зіштовхуються військовослужбовці, котрі повертають до мирного життя. Дуже важливо, щоб люди не забували, тому що ковід вніс свої корективи і десь люди якось забули про те, що йде війна. Сьогодні такі свято, як День Покрови, День Героїв, День Соборності, мають консолідувати людей. Це ще раз привернення уваги до того, що після війни повертаються хлопці, дівчата з проблемами, що вони мають соціалізуватися, що вони мають відчувати підтримку суспільства тут, на мирній території, що вони мають відчувати, що люди їм вдячні. І наше з вами завдання – не забувати і дякувати їм. Організатор ходи Тарас Бойцерук розповів, цьогоріч у Марші героїв взяли участь 800 людей. Марш героїв – це взагалі подія, яка сприяє консолідації духу, величі духу українських військових. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.